хотів інакшим бути завжди так скучно. Доброго дня усім! І цей день, звісно, добрий, бо у ньому є ми з вами. Неважливо, чи світить сонце. Неважливо, чи падає дощ. Неважливо, який колір у морі, чи хто зараз приймає. Важливо те, що ми є. Ми є. Молоді і дорослі. Високі листі. Худі і не дуже. Хлопці і дівчата. Блондини і брюнети. Мінки і не зовсім. Красиві і особливі. Веселі і бурхотливі. Ми є такими, якими нас створив Бог. Добре, що ми є. Для когось ми є сенсом життя. Хтось із світом для нашого. Хтось впливає на наше життя. І ми змінюємо чийсь. Хтось говорить наш день. Для когось ми задаємо риф. Хтось потребує нашої поради. Когось ми її учимо. Ми всі такі різні. І всі такі схожі. І кожному при народженні дається найбільше скарб – життя. Життя – це найцінніше, що є в кожного з нас. Воно одне і неповторне. Воно наше, і тільки нам обирати, як його прожити. Ми обираємо життя! І закликаємо до цього вас. Розпочинаючи флешмоб, чому варто жити? Діліться своїми думками. Закликайте любити життя. Світ наповнений, бо це ваше життя. Проживіть, кожну мить усміхаючись, говорячи. Я люблю своє життя, бо воно прекрасне. Естафету передаємо учням Лашківської школи. А усім учням України. Успіхів! Любіть життя! Пам'ятаєш, страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ні заборілий, місця щасливих.